як зробити звук гітари, як у цій пісні. Для цього виконуємо три простих кроки, третій – найголовніший. Крок номер один. Беремо будь-який підсилювач з чистим звуком та задаємо такі налаштування тону. Бас ставимо на п'ятірочку, середину крутимо на 70% і зрізаємо високі до 30-40%. Крок номер два. Додаємо ділей та ставимо відносно короткий фідбек та ділей і регулюємо мікс до 30-40%. Не забудь підписатись, далі ще більше корисно. І найголовніший крок номер три. Додаємо педаль реверу. Крутимо час на 50-60% і мікс трохи менше 50%. На гітарі вмикайте бріджовий звукоснімач, так буде ще більш схоже. Слухаємо звук гітари в міксі. А зараз покажу.